Радий вас бачити усіх без винятку. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові каратесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні... Уже сьогодні середа! Зак Снайдер був би не проти екранізувати Fortnite. Каже, що надзвичайно любить ганяти в цю гру, що навіть подекуди заважає йому працювати. Escaped a little bit. Нема куди скучати, бо все робота. Insomniac та Sony вирішили не задовільняти забаганки гацкерів. Why exactly are you asking me this? I can distribute this knowledge for one bitcoin. The upgrade is a success. Тож ті почали зливати контент, що накрали. А свиснули вони майже 2 терабайти. Там і план релізів студії до 30-го року, і ранні білди ігор. Тож якщо ви фанат Марвел, особливо Росомахи, раджу бути обережним, щоб уникнути спойлерів. Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів. Крім того, ці кіберзлочинці заявили, що гакнули не лише інсомніаків, а всю Sony заразом. І натякають, що почнуть зливати дані про всі ексклюзиви. Так. А ну. Показує, блін, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається. У другому Dying Light стартував зимовий івент із купою нових режимів, скінів та зброї. Триватиме це дійство до 5 січня. Неочікувано такий же тематичний різдвяний івент відбудеться в Call of Duty Modern Warfare 3. Що цікаво, теж із зомбі. Чого готували те, що було? Інсайдери стверджують, що нова Call of Duty сюжетно продовжить Black Ops 2, а події гри розгорнуться у 2030 році. А от вийти ця забавка має начебто як у 2025. Я не знаю, не впевнений. Але можливо, точно не скажу. Bethesda випустила бандли з двома частинами Quake, проте лише на консолі. Подейкують, що на ПК оновлені частини легендарного шутеру вийдуть лише в Epic Games Store. Але купувати їх вам і не буде потрібно, бо ті ж пліткарі повідомляють, що ці дві гри роздадуть під час новорічної акції. А може ні. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.